Пулі. Пенсіонерка Ніна Приход живе в селі Шептаки на Чернігівщині. Їй 59 років. 32 з них жінка пропрацювала дояркою. Вітки, не. Пенсія у пані Ніни – 1500 гривень. 500 з них віддає за комунальні послуги. Ще стільки ж – на ліки. 22-го числа у мені ще буде пенсія. 22-го в мене буде пенсія. Мені на ці гроші треба прожити. Це все, що залишилось. Як ці гроші можна розподілити на 3 тижні? Як ці гроші можна розподілити на 3 тижні? На день це виходить у середньому по 16 гривень. Батон – ні, відмовляюся від батона. Батон – ні, відмовляюсь, бо пенсія в мене маленька. А ковбаса найдешевша? А колбаска сама дешевенька. В 2017-му Верховна Рада підтримала пенсійну реформу. Вона, зокрема, передбачала осучаснення пенсій щорічно. Цього року в середньому пенсіонери отримуватимуть на 255 гривень більше, ніж минулого, розповідає заступник міністра соцполітики Микола Шамбір. Кошти на підвищення уряд заклав до держбюджету. Микола Шамбір розповідає, кому з пенсіонерів збільшать виплати. По суті, для всіх, кого пенсія розрахована по загальнообов'язковому пенсійному страхуванню. Ще також дві категорії підпадають сюди. Солдати строкової служби, які мають інвалідність або втрата годувальника, і чорнобильці, яким пенсія розрахована від заробітної плати. Щоб вирахувати, наскільки піднімуть пенсію, треба стаж роботи помножити на коефіцієнт середньої зарплати в рік виходу на пенсію і помножити на середню зарплату 2019-го в Україні. Нині вона становить 4404 гривні. Від тієї цифри, яку дістали, слід відняти суму вашої пенсії. Різниця – це і є кількість гривень, на яку вам збільшать виплату. Згідно з цією формулою, пані Ніна, яка пропрацювала 32 роки і отримує зараз 1500, в березні отримає на 191 гривню більше. В уряді вирішили, підвищуватися пенсія має щороку. Чи це можливо, розповідає Олег Устенко, виконавчий директор Міжнародного фонду Блейзера, який досліджує економіку України. Державний бюджет точно не переживає найкращі свої часи і сам захлинається від того, що знаходиться в стадії дефіциту. Якщо держава буде мати достатньо великий державний дефіцит на рівні, там, скажімо, 2-2,5% ВВП, як вона планує мати протягом цього року, то подальше підвищення пенсійного пенсій і додаткові надходження до пенсійного фонду – це буде просто нереальне. За словами Устенка, більш як чверть українців живуть за межою бідності. Тим, хто, як і пані Ніна, отримують маленьку пенсію, в уряді на початку лютого вирішили одноразово видати по 2400 гривень. Це невиплачена індексація за 2015-16 роки. Для цього використають гроші, які надійшли до держбюджету від розмитнення автівок з єврономерами. Одноразово 2400 гривень дають тим пенсіонерам, розмір пенсії яких менше 1669,20 і які мають страховий стаж 30-35 років. А Олег Устенко пов'язує цю виплату з президентськими виборами, які відбудуться за місяць. Тут не може бути ніяких там двояких читань. Це дійсно такий достатньо впливовий популістський крок. Було б дуже дивно, для, як на мене, якби ми не побачили там, скажімо, цього кроку, тим більше, що з'явився додатковий кошик грошовий. Раніше Петро Порошенко говорив, що не вважає таку одноразову виплату підкопом виборців. За його словами, це стратегія подолання бідності. Загалом у березні і квітні пані Ніна отримає майже по 3 тисячі пенсії, а в травні до кінця року вже 1700. Олексій Гомон, Тетяна Лось, Роксолана Бичай, Ігор Якубчик, Дмитро Панов, Сергій Новіченко, Віталій Коровко.